Вийшли це прогулятися, знайшли от мусорку, такий контейнер, знайшли барахолочку. Дивіться, ви можете собі приобрести вентилятор, магнітофон. Ой, та там і коробки он є. Може, кому що треба, всього багато. А що тут в мішках? Ми будемо інтересно ритися в мішках. Хочете подивитися, що там в мішках? Та якби палка якась була, я не хочу. А що тут ще є? О, там пазли є. Бачите, викинули. Хтось, мабуть, чи виїжджає, чи переїжджає. Дивіться, скільки всього. Тут, можна сказати, практично не воняє, ну воняє. Он столик для кормлення, кому треба. Он вещи. Ну, виставте, якщо може там речі нормальні є. Баночки. І ось ще куча всього різного барахла. Це по бульвару ми йшли. Тут побачили, он кукла валяється. Дивіться, куколка валяється. Ну, на що викидати? Ну, візьміть, поставте, хтось щось забере. Ой, йо-моє. Що там ще є? Оце ми попали на барахолку. Зараз все, закінчую своє відео, буду ритися, вибирати. Може, мені там щось треба буде. Що там ще? Телефон. Бритва. Вау. Ну, я не знаю, то пусті коробки чи ні, кому треба, забігайте бігом, поки я не встигла все перебрати. Ось контейнер стоїть. Спробуйте знайти цей контейнер. Це загадка для моїх підписників. І там дуже-дуже багато всяких речей. Ну, з куклою, звісно, вони непогано поступили, що так кинули. Можна було просто її виставити, хтось би підійшов, постирав і взяв її. Ну, бачите? Така куколка, шкода. Ігрушечку, да? Що, пішли далі. Ну, а далі ми пройдемося про бульвару. У нас все одно на слідущій мусорці. У нас що буде? Мусорний контейнер, мусорний контент. О, що тут? А тут у нас от, бачите, як навіс такий прикольний зробили. І мусорок куча. Бачите? Це в нас в моду входять такі машини. Це теж вона не їздить, така як у нас газелька, тільки там більше місця. Це грузова. Теж, бачите, колеса поспускавані. 112. Що 112? Не знаю, що там написано. Заберіть, не займайте місце, мабуть, хазяїна. Хазяїна немає. Тут їм пожелання пишуть різні. Мабуть, теж достало. Така машинка доволі непогана. Бачиш, антенна даже он є. А що там внутрі? Подивимося, може там ще щось. Ось тут баки должны бути, баків немає. Ой, йо-моє, тут хтось живе. Там є подушка. Фу, тут так ще й смердить. Пішли звідси. Фу-фу-фу-фу. Бомжатіна й воняє. Ну ти даєш, Саш. Пішли. Пішли далі, прогуляємося по бульвару. Що вам подобалося? Кому подобався контент мусорок, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я буду чекати від вас гарних коментарів.